Вигляд центру села – це яскраве свідчення того, як живе населений пункт і як саме працює місцева влада. Проблем багато, проте поступово вони вирішуються. Зараз побудована ділянка дороги у місті під'їзду до ринку та облаштовано майданчик для стоянки автомобілів. Планується ще низка ремонтних заходів, продовжує голова Курісовської сільської ради Геннадій Мельниченко. Іде така планомірна робота, ми хочемо зробити доріжку, починаючи від траси і закінчуючи аж до будинку культури. В прошлому році ми вже зробили 700 метрів цієї доріжки. В цьому році ми запланували продовжити цю доріжку і зробити біля базарної площі. Для цього нам необхідно було відвести воду з дороги, тому що там, коли прийде дощ, дуже багато води. Самі ж курісовці також очікують на позитивні зміни та задоволені тим, що плани місцевої влади цілком збігаються з їхніми потребами. Звісно, потрібна доріжка. А як відбувається, коли непогода, чи сніг, чи дощ? Як ви працюєте? Якщо нормально, зробити високо, і буде нормально, нічого не затопить. В плані доріжки, то вона, звісно, потрібна, тому що зимою болото, машини їдуть, тобто обляпують, а по тротуару буде вже більш цивілізовано. В цьому році також приділили увагу утепленню дитячого садка. Тут перекрили дах, здійснили утеплення стін та модернізували теплові комунікації. Не забули також про територію біля кладовища. Тут встановили нову браму та прибрали доріжки.